Сьогодні доробляємо фронтони. Зараз покажу, як це робити. Як вирізати отвори в блоках, я вже показувати не буду. Це я показував в попередніх відео, дивіться. Також в цьому є прикріплене відео, де це показано. Для чого це було зроблено? Чому одразу не був складений фронтон повністю? Все дуже просто, тому що, бачите, ці вікна, вони йдуть, а стіна піднята, щоб ви на мансарді, коли підходиш до стіни, не бився головою об стелю. Стеля, відповідно, мансарди піднята. От. Завдяки цьому можна зробити менший кут даху, за рахунок чого буде легше на ньому працювати. От, тобто все через оці вікна не можна зробити армопояс. Тобто це типова ситуація для будь-якої зручної мансарди. Так от, цей армопояс має йти чітко у фронтон. Якби я одразу склав фронтон, тоді в мене армопояс ішов би вверх, отак, і тоді він вже не тримав би так. А так оцей армопояс по фронтону, ось так, він замкнутий, йде через всі віконні перемички, одразу робить віконні перемички і з'єднується з іншою стіною. От, буде все супер тримати. Тепер, значить, наша задача. Беремо блок, вирізаємо отвор під мауерлат і кладемо один, другий і далі погнали вже під кутом. Отак приблизно, тобто кроквини будуть стояти і вони мають, між кроквинами має бути фронтон з газоблоку. Там може бути нерівність зверху, більше, менше, то що більше зріжеться, коли кроквини стануть. Те, що менше, можна буде або запінити, або закласти ватою мінеральною. І все, і зараз отак погнав фронтон. Тобто, по суті, тут десь один газоблок висотою 300 треба ставити. Ну, і набирати ширину, звісно, що 500 стіна. Все, я зараз нарізаю газоблок, замішую клей і буду робити, і покажу вже проміжні результати. Ось так, за допомогою рулетки на місці проміряв всі розміри. За допомогою такого трикутничка поміряв кут, він у мене зараз 28 градусів. Якщо він такий і стане по кроквах, мене це цілком влаштовує. Кут нахилу 28 градусів. Дуже зручно це робити, тут є така міточка і ось градусна сітка. Значить, оце під мауерлат. От дуже зручно знову ж таким трикутничком це робити. Оп, приклали і рівненько відчертіли, щоб бачити, де треба робити. Оп-оп-оп, отак. Все. Це накреслено зрізи. Беру тепер свою шабельну пилу з таким довгим лезом, дуже зручно. 455 мм. І зрізаю цей трикутник, вирізаю це підмогу. Ось такі дірки робляться легко і швидко. Таким звичайним шуруповертом і сверлом по бетону. Тепер все, що мені залишилось, це вибити цю серединку. Було зручніше, мабуть, сокирою, я не знаю. Але можна і так. Не дуже рівно вийшло. Сокиркою було б рівніше, ну нічого. Тепер трохи підрівняю це і буду встановлювати. Тобто ось такий камінь у мене вийшов. Ось так воно сідає, рівнесенько, дивіться. Ця дірка запіниться, то взагалі не проблема. Тут все рівненько, теж все пропіниться. Отак, дивіться. Буквально 5 хвилин роботи і перший блок готов. Отак. І далі підуть і поруч блоки. Тепер показую, як правильніше буду зробити. І перевертаю камінь.
і виймаємо. Ось так. Це знімаємо і все готово. От це у нас на другий бік фронтону під Маверлат. Ось так доклав фронтон і зліва от над Маверлатом і пішов до самого верху. І справа так само. От бачите, клав з усього, із блоків, і там, де кути, докладав всі обрізки, все вклав. І таким чином в мене не залишилось жодних обрізків, все пішло у фронтони. Вони не матимуть несучої нагрузки ніякої, на них буде лежати лише коньок, от, брус-коньок, і все. Ну, а в принципі з цього бруса конька все навантаження буде йти от на цю колону середню, ну і воно буде там мізерним. Тепер зараз зрівнюю і продовжую докладати фронтон до верху цієї дошки. Ось так вийшов фронтон. Не ідеально рівно, є такі виступи. Це не страшно, тому що це все буде знаходитись між кроквинами. От. Ну, це ніколи не буде доступним і видним. І не буде піддаватися атмосферним впливам. Але оцей нюанс, от, дивіться, десь 5 см не вийшло в мене так вкласти, тому що є нерівності із цим мармовим поясом і от. І шви різні, тому так пішло воно. Це треба зрізати зараз пилкою. Намічаю олівцем, зрізаю пилкою. Далі інші нерівності, типу такого підшліфовую драчками. Так само роблю, ну там більш-менш рівно з того боку. І починаю далі класти газоблок. Ось так. Тепер дорівнюю звичайну драчку. Все, вимітаю мітлою і починаю класти далі газоблок. Покажу, як вийде. Фронтон майже закінчив. Отак він буде. Зараз тут залишився один камінь покласти в кутку. Тут виходить у нас висота зараз 3,5 метри. Потім вище ставлю опалубку з сотих газоблоків, як завжди. Теж йде на звуження. 20 см буду заливати таку балку з бетону, для того, що на неї буде монтуватись коньковий брус. Забетоную 2 шпильки. На шпильки вкладу брус.
і на той брус вже буду монтувати коньковий брус. І таким чином я дійду до верху, от до тої дошки. Це в мене мітка. І в мене все зійдеться. Потім ще, то вже коли буде брус цей коньковий змонтовано, він по боках теж закладеться каменем. От. На цьому обидва фронтони завершено. Зараз покажу, на чому завершилась верхівка. Як бачите, навмисно до кінця не доходив. Тут важливо розрахувати так, щоб оцей край фронтона це був верхня частина крокви. Тобто кроквина буде лягати ось так. Ось так, ось так. От. І приблизно десь ось тут буде низ кроквини 25 см. От. А оця верхівка, ось так, вона буде армуватись і заливатись бетоном. Це обов'язково треба робити, тому що коньковий брус буде тиснути на газоблок. Газоблок боїться точкового зминання. От. Тому він має лежати на забетонованій частині. Тобто навантаження буде розподілятись завдяки цьому бетонному такому стовпчику по всьому фронтону. Окрім того, тут буде кластись брус 150 спочатку на дві шпильки, а по ньому, на нього вже буде вкладатись коньковий брус зверху. От. Для того, щоб його можна було відцентрувати на цьому брусу. От. І таким чином у нас піднімається ще на 25 см якраз до нижньої частини крокви. А верхня буде вище, тобто верх конька буде десь ось так. А вже потім це буде закладатись далі. Тобто на цьому фронтон завершено. Наступна серія я покажу, що я буду, як саме буду робити ці верхівки фронтонів. Дякую всім за увагу, всім пока.